Матера – регіон Базиліката, яке є європейською столицею культури. Опалювальний сезон у Києві можуть завершити вже найближчими днями. Про це повідомив заступник голови КМДА Петро Пантелеєв під час наради із тепловиками та синоптиками. Зважаючи на потепління в країні та високий розмір тарифів на опалення, міська влада прийняла рішення відключити тепло раніше. Петро Пантелеєв доручив керівникам столичних теплопостачальних компаній розпочати необхідну підготовку, тож заявку на відключення можна вже подавати, зазначив він. Рух автотранспорту на південному мостовому переході у напрямку руху з проспекту Бажана на Наддніпрянське шосе буде частково обмежено. Про це повідомляє прес-служба комунальної корпорації «Київавтодор». Ремонтні роботи розпочнуться сьогодні о 8 вечора і триватимуть до 6 ранку 4 квітня. Також відзавтра у Києві частково обмежать рух транспорту із Голосіївської площі до вулиці Маричанської. Це пов'язано із реконструкцією вулиці Великої Васильківської, яка завершиться у вересні цього року. Обмеження почнуть діяти 2 квітня з 8 години ранку. Водіїв просять із розумінням поставитися до тимчасових незручностей та за можливості обирати інші маршрути пересування. Фестиваль гумору та сміху «Київ Open Smile» відбудеться у столиці. Захід проводитимуть завтра, 2 квітня, за підтримки Департаменту освіти і науки, молоді та спорту КМДА, повідомляє прес-служба. Біля арки Дружби народів організують фан-зони та цікаві заходи. Для гостей підготували театралізовані вистави, виступи студентських колективів та циркових шкіл. На наймолодших чекатимуть алеї дитячого сміху, спорту та мистецьких жанрів. Організатори також приділили увагу серйозним темам, а саме спорту, здоров'ю, екології та благодійності. Ну і далі в ефірі «Ранку по-київськи» рубрика «Курс валют». Час повідомити вам про коливання курсу гривні та співвідношення зі світовими валютами. Отже, згідно з офіційним курсом НБУ, 1 долар коштує 26 гривень і 21 копійку, євро – 29 гривень і 84 копійки, а російський рубль – 38 копійок. Готівковий курс банків виглядає наступним чином. Американський долар – купівля 25 гривень 86 копійок, продаж 26 гривень 45 копійок. Євро – купівля 29 гривень 1 копійка, продаж 29,89. Російський рубль – купівля 35 копійок 38, продаж. Інформацію надано фінансовим інтернет-порталом finance.ua. У столиці повсякчас тривають ремонтні роботи на автошляхах та міських переправах. Відтак, з 20.00 1 квітня до 6 ранку 4 квітня на південному мостовому переході в напрямку руху з проспекту Бажана на Наддніпрянське шосе працівники комунальної корпорації «Київавтошляхміст» та комунальної корпорації «Київавтодор» проводитимуть аварійні роботи з ремонту деформаційного шва. За повідомленням комунальної корпорації «Київавтодор», під час проведення ремонтних робіт рух автотранспорту в першій смузі буде обмежено. Ну і, власне, детальніше про хід виконання робіт нам вже готова розповісти наша Катерина Соляр. Вона на прямому зв'язку зі студією. Катю, привіт! Скажи, чи не став насамперед дощ на заваді твоєму включенню? І можеш розповідати про те, коли ж відбудуться роботи? Доброго ранку, студія. Так, дощ не стане нам заваді нашим включенням. Ми пережили зиму, тому нам нічого не страшно насправді. Зараз ми на Південному мосту, зараз руху автівок по переправі нічого не заважає, але увечері з 20-ї години фахівці «Київавтошляхміст» обмежать рух у першій смузі в напрямку проспекту Бажана на Наддніпрянське шосе. Аварійні роботи з ремонту деформаційного шва триватимуть до ранку понеділка. Саме шви забезпечують непротікання води на нижній частині мосту, тим самим вони запобігають руйнації мосту. Тому вчасний їх ремонт може значно подовжити експлуатацію самої переправи. Тож, сподіваємось, що погода не стане на заваді і «Київавтодору», і про те, як же ще триватимуть роботи, і які роботи будуть виконані, і чи встигнуть вчасно, ми розкажемо вам, дорогі наші телеглядачі, вже в понеділок. А поки що, подорожуючи з лівого берега на правий, вихід ними, обирайте інші переправи, щоб не стояти у заборах. Але, Катю, поки ми бачимо, що особливо проблем з рухом немає. Немає, так. Рух досить вільний, я думаю, що триватиме це недовго, тому що в напрямку руху на правий берег вже
виникають такі трошки тягнучки, але вони ще дуже незначні, тому ще все дуже добре. Катю, дякуємо тобі. Отже, шановні водії, поки що можете обирати саме цю переправу для поїздки або на роботу, або у своїх справах. Ну, власне, дякуємо Катерині Солер, котра розповіла про обмеження руху на Південному мостовому переході, де найближчим часом, вже сьогодні, з 8 вечора, розпочнуться роботи дорожнього покриття. Отже, на календарі у нас 1 квітня – це п'ятниця, і нині вшановується пам'ять мучениці Дарії. У народі цей день називали Дарія – брудні ополонки. Адже у цю пору року доводилося обходити бруд біля ополонок, шукати проходи між прогалинами. Наші пращури про цей день говорили – на Дарію ополонки мутяться. Якщо вночі зірок не видно, можна чекати теплої погоди. Якщо ж день вітряний, то й весь рік буде саме таким. У цей час, до речі, в небі з'являються перші шуліки. У давнину говорили, що 1 квітня прокидається домовик. Для того, щоб задобрити духа і підняти йому настрій, люди готували всілякі частування – молоко, кашу, вино. А крім того, намагалися 1 квітня не лаятися, а навпаки – бавитися жартами і примовками. До речі, цікаво, що багато хто бачить у цьому корені сучасного свята 1 квітня – Дня сміху, оскільки про домового сьогодні не згадують, а ось жартувати продовжують з року в рік. Дівчата ж намагалися пожартувати над великою кількістю людей, оскільки вважалося, що тоді їм женихи брехати точно не будуть. Ніколи не бреше найдостовірніший прогноз погоди від ранку по-київськи, і такий маємо вже за мить. На заході синоптики прогнозують дощі, але з потеплінням. Стовпчик термометра в день покаже до 20 градусів тепла, а вночі – 8 градусів із позначкою «плюс». У північних регіонах також очікують невеликі опади. Денна температура повітря прогріється до 18 градусів тепла, а нічна становитиме плюс 7. На сході також дощитиме. У день температура повітря буде 18 градусів тепла, вночі 8 градусів вище нуля. У південних областях сонячно та без опадів. Ртутний стовпчик в день підніметься до позначки плюс 22, а вночі опуститься до 8 градусів тепла. У Києві прогнозують невеликий дощ. В день термометр покаже плюс 18, а вночі 7 градусів тепла. Українці хочуть заснувати культурний центр у Норвегії. Наші співвітчизники Андрій та Дарина Мірошниченки планують створити у місті Берген українсько-норвезький культурний центр. З цією метою на одному із міжнародних сайтів вони створили відповідну петицію. І за 4 дні вона набрала 437 підписів. Усього ж треба зібрати 1000. Існують чисельні культурні зв'язки між Норвегією та Україною, починаючи зі стародавніх обрядів, святкування Різдва і закінчуючи поетами, воїнами та державними діячами, що мандрували між нашими країнами. Зараз найкращий момент для того, щоб згадати про минулі зв'язки та створити нові. Йдеться у петиції, що адресована королю Норвегії Гарольду V. В онлайн-зверненні також мова йде про патронаж у створенні та роботі центру, про виділення належного приміщення в культурній столиці Норвегії місті Берген. За задумом організаторів, центр має стати таким собі осередком культурної дипломатії України та Скандинавії. Ну, власне, будемо сподіватися, що український культурний центр уже незабаром з'явиться у Норвегії, а відтак скандинави досить часто навідуватиметься і туди пізнавати нашу українську культуру. Центр стане заразом і осередком цікавого дозвілля. А ось де у Києві нині цікаво провести день та вечір, розповімо за мить у нашій традиційній рубриці «Культурна столиця». У галереї «Триптих» уперше покажуть твори турецької художниці Джанан Бербер. З турецької мови ім'я Джанан перекладається як «кохана». І саме так називається експозиція художниці. Її роботи дійсно про любов, у тому числі й до турецької культури. Твори Бербер наповнені традиційною символікою її рідної країни. Танцюючі дервіші, гошатні хетські наречені, гранати, риби, птахи і метелики, силуети мечетей. На виставці можна побачити майже 30 картин художниці. Експозиція триватиме до 14 квітня, вхід вільний.
На арт-заводі «Платформа» стартує новий фестивальний сезон. Відкриє його «Київ Кофі Фестивал». Кавомани зможуть спробувати різні сорти кави та познайомитися з цікавими способами її приготування. А в тих, хто готує каву, буде можливість взяти участь відразу в трьох національних кавових чемпіонатах. Фестиваль триватиме до 3 квітня, вартість участі – 50 гривень. У Щербенко арт-центрі нині відкриється персональна виставка Дарини Кольцової «Казка казок». Нещодавно художниця подорожувала по Прикарпаттю та Карпатах. Дорогою вона уважно дивилася на всібіч, спостерігаючи за побутом і збирала місцевий фольклор. Враження вилилися в інсталяції, об'єкти, аудіо та відеороботи, в яких художниця досліджує колективне несвідоме і культурні архетипи. Виставка триватиме до 16 квітня. Вхід вільний. День сміху «Caribbean Club» пропонує послухати найдотепніші жарти у виконанні Леся Подрив'янського. Автор обіцяє прочитати свої найкращі твори. Початок виступу о 20-й, ціни на квитки стартують від 28 гривень. А ось театр на Лівому березі пропонує переглянути виставу «Так скінчилося літо». В основі сюжету спектаклю – історія Люсі Краун, літо якої починалося пересічною пригодою, що трапляються з мільйонами жінок. Невинною маленькою таємницею, спогади про яку здатні скрасити старість. Утім, обернулася ця пригода шаленим ураганом, що розкидав життя 4 людей по сторонах. Тож, врешті, чим скінчилася історія Люсі, про це дізнаєтеся о 19-й, вартість квитків від 20 гривень. Lords of the Sound запрошує на концерт сенсацію Games Symphony, інструментальний ембієнт World of Warcraft, рок-експресія Call of Duty, симфонічний батл World of Tanks, швидкі мелодії з Mafia, величний і натхненний Skyscream, містичний The Witches та багато інших музичних шедеврів ігрової індустрії вразять музичну уяву навіть найвибагливішого глядача. Початок концерту о 20-й, ціни на квитки починаються від 100 гривень. Зануритися у світ музики, танців і пісень пропонує Київський театр оперети. На його головній сцені о 19-й розпочнеться вистава «Мадмуазель Нітуш» або «Небесні ластівки». В основі сюжету – історія одного перевтілення монастирського вчителя музики в автора веселої оперети. Як про подвійне життя композитора дізналися його вихованці? Відповідь на це питання знайдете під час перегляду вистави. Ціни на квитки починаються від 60 гривень. Дітлахи гідно оцінять новий мультфільм під назвою «Норм та незламні». Добродушливий білий ведмідь і спритні лемінги. Їхня місія – врятувати рідну Арктику від підступної корпорації. Могутній бос містер Грін задумав побудувати тут серед чистих льодів місто багатіїв. І пухнастий загін повинен дати противнику бій на його території. Чи переможуть відважні тварини? Дізнаєтесь тільки після перегляду мультфільму. За цінами на квитки та розкладом сеансів стежте на сайтах столичних кінотеатрів. Дорослі ж кіномани мають нагоду переглянути стрічку «Дігнідад». У центрі сюжету – молода німецька пара Олена і Даніель, яка опиняється в центрі військового перевороту 1973 року в Чилі, в результаті якого до влади приходить генерал Аугусто Піночет. Коли Даніеля викрадає таємна поліція, Олена вирушає на його пошуки, які приводять її в благодійне й освітнє товариство «Дігнідад». За цінами на квитки та розкладом сеансів стежте на сайтах столичних кінотеатрів. Птахи – це одні з найвеличніших створінь у природі. Їх світ дивує нас щодня. Неймовірно, але чорний стриж може перебувати у повітрі від 2 до 4 років. Протягом усього цього часу він спить, п'є, їсть і навіть... І навіть літає, тобто весь цей час. Молодий стриж може пролетіти 500 тисяч кілометрів перш, аніж приземлитися. Вражають пернаті своїми віковими рекордами. Понад 80 років прожив самець великого жовточубого какаду на прізвисько Кокі, який помер у лондонському зоопарку в 1982 році. Це максимальний вік серед птахів, встановлений з абсолютною достовірністю. Окрім віку, птахи дивують і вартістю, скажімо, малий ціатиновий ара, вважається найдорожчим парапапуг, що розмножується, може коштувати приблизно 56 тисяч доларів. Птахи не лише не перевершені в повітрі, але й майстерні плавці. Найглибше занурення було зафіксовано в 1990 році у морі Росса біля берегів Антарктиди. Один із імператорських пінгвінів пірнув тоді на глибину 483 метри.
Багато цікавинок про птахів знайшла і наша журналістка Олена Бережнюк. Її сюжет пропонуємо вашій увазі просто зараз. Папуга Жако на ім'я Гоша живе у Олени вже 8 років. За мірками папуг це небагато, адже саме цей вид може прожити і до 70. За час перебування у родині Гоша став справжнім улюбленцем серед сім'ї та друзів.